Взимку 5 лютого біля Збаразького кільця сотні тернополян зібралися, аби зустріти шестеро загиблих бійців. За кілька днів до того на Херсонщині, де дислокувався батальйон «Збруч», вночі спалахнула велика пожежа. Через детоновані боєприпаси та легкозаймисте накриття, пояснили тоді в батальйоні, шансів вижити у шести бійців з Тернопільщини майже не було. Смерть Руслана Чухася, Вадима Вернигори, Назарія Кулинця, Назарія Секліцького, Юрія Наливайчука та Павла Римара стала великою трагедією для жителів області. Попросилися поїхати на те місце, де те відбулося. Страшно подивитися і сказати. Завести дітей чи хлопців в стайню, де все загратоване, двоє дверей і одні з тих дверей такими дротами, грубше як палець, закручено. Як ті діти могли врятуватися з того всього? В батьків загиблих під час пожежі бійців більше питань, аніж відповідей. Вони зібралися на чергове судове засідання. Часткову вину за вчинення пожежі, за словами батьків, взяв на себе боєць іншої 30-ї бригади, яка тоді перебувала на місці дислокації тернопільського батальйону. Кажуть, хлопець зізнався у тому, що мав конфлікт з бійцем батальйону «Збруч». Підлив бензиною їх, підпалив і втік, а потім, дивиться, горить все, і він прийшов назад, і вже все горіло, і він був не в своєму розумі, не знав, що він робив. Отак він те був. Проти бійця Херсонська військова прокуратура відкрила кримінальну справу. На прохання батьків з Херсону слухання перенесли в Тернопіль. Однак жодного повноцінного засідання і досі не було. Другий раз переноситься суд. Ну, як нам от кожен раз от приходити сюди, це тобі по душі, вон всі мами стоять, всі на таблетках, всі плачуть. Це кожен раз приходити, кожен раз переживати те, що ми вже пережили. В міськрайонному суді не на камеру пояснюють, суд перенесли, оскільки обвинуваченого ще не доставили в Тернопіль. Однак в батьків питання не лише до нього, кажуть, вимагають справедливості стосовно всіх винуватців трагедії. Він може і винен в чомусь, але не настільки, як те командування. Я добиваюся того, щоб було справедливий розгляд справи, що не винен один, що винні і ще і командири, як з того боку я рахую, так і командири батальйону «Збруч». Наразі наступне слухання у цій справі, пообіцяли в міськрайонному суді, має відбутися 23 вересня.